Частина вимушених переселенців з березня втратять виплати від держави. Розраховувати на подальшу соцдопомогу зможуть лише безробітні, пенсіонери, особи з інвалідністю, вагітні жінки та діти до 14 років. Такі нові правила минулого тижня затвердив уряд. І спрямовані вони передусім на те, щоб люди більш активно працевлаштовувалися та інтегрувалися в суспільство. Отже, кого саме торкнеться нововведення та наскільки від щомісячних державних виплат залежать внутрішні переселенці, дізнавався Андрій Анастасов. Олена двічі переселенка. Спочатку тікала від війни з рідного Донецька до Маріуполя, потім після повномасштабного вторгнення довелося тікати і звідти. Будинку, де жила родина, більше не існує. Там стоять тільки стіни, а внутрі нічого немає. Воно згоріло, було пробито ракетами, а так повністю згорів дім. Нещадні обстріли, окупація, життя без води та електрики, потім евакуація з дітьми крізь ворожі блокпости. Жінка каже, зараз владнати свій емоційний стан допомагає хіба те, що навчається на психолога. Тому що якщо б я на це не вчилася, я б, зараз би тут не сиділа б спокійно, там не улыбалася, не всміхалася. Тому що те, що я бачила там і відчувала, це не про життя, це про ад. Разом з трьома дітьми Олена орендує квартиру в Одесі. Виплат на проживання для ВПО, а це 2000 гривень на дорослого та 3000 на дитину, якраз вистачає лише на те, щоб оплатити житло. Якби не моя допомога родичів, якась там мала, але вона є, то було б дуже важко. І якщо не буде цієї адресної допомоги, то ми взагалі можемо зараз оказатися на вулиці. При цьому через переповнені дитсадочки немає з ким залишити наймолодшу доньку. Тому усі спроби знайти хоч якусь роботу поки виявляються марними. Повинно бути повний робочий графік, а я не можу це собі дозволити. Втім, експерти кажуть, таким родинам, де мати-одиначка вимушена доглядати за дитиною, хвилюватися не варто. Державні виплати будуть продовжені. Так само, як і пенсіонерам, чия пенсія не перевищує 9 444 гривні, та людям з інвалідністю першої чи другої групи. А от відносно заможним переселенцям виплати скасують. Ці люди можуть робити дорогі покупки, можуть купляти або купували валюту, придбали автомобіль, якому менше ніж 5 років випуску, також мають на депозитному рахунку гроші більше ніж 100 тисяч гривень. Крім того, якщо в родині переселенців є працездатна особа, але зараз не працює, то з 1 березня протягом 2 місяців вона має або знайти роботу, або стати на облік у Державному центрі зайнятості. Це така собі стимуляція до економічної незалежності. Вважається, що якщо людина, яка є працездатною і не посприяла своєму матеріальному становищу для того, щоб його поліпшити, тобто працевлаштуватися, щоб отримати заробітну платню, або оформити ФОП, або приватного підприємця, то такі виплати будуть скасовуватися для таких людей. У центрі зайнятості запевняють, роботодавці доволі охоче беруть переселенців. Крім того, для таких підприємств держава передбачила певні компенсації. Якщо роботодавець взяв на роботу внутрішню переміщену особу, то він має право на компенсацію протягом 3 місяців в розмірі мінімальної заробітної плати. Якщо ця особа з інвалідністю, то це протягом 6 місяців. До того ж, переселенцям тут пропонують перевчитися, у разі потреби освоїти нову професію з числа тих, які наразі є актуальними на ринку праці. Це як і державна служба, і приватні підприємства. Дуже багато у нас продавців потреба в великих супермаркетах. Багато у нас бухгалтерських різних компаній, які пропонують. Вибір великий. Як робітничі професії, так і, скажімо так, професії, які потребують вищої освіти. У разі ж виникнення додаткових питань щодо умов подальшої виплати вимушеним переселенцям, у Мінсоцполітики радять звертатися на гарячу лінію відомства за номером 1539. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиця, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.